Дякую за те, що ви ще раз зголосилися послухати мене. Я сподіваюся, що з цього виду діяльності, яку ми щойно робили, ми довели, наскільки ефективним є розповідання історії, використання різних прикладів. Тому що ви вже досить багато запам'ятали про пластмаси в океані, і, звичайно, якби Стіва тут не було з його історії, з великою кількістю фотографій, графіків і цікавої технічної інформації, ви б цього всього не запам'ятали, таких асоціацій у вас би не було. Я сьогодні буду трошки більше говорити про те, як ми, власне, працювали з нашою громадою, як ми залучали громадськість. Тому що я працював, ви пам'ятаєте, і в рамках місцевого самоврядування, і в рамках неурядової організації. І залучення громад завжди є дуже важливою частиною нашої роботи. Наступний слайд, будь ласка. Чи ви пам'ятаєте, від вчора у нас дуже агресивні цілі стосовно зменшення викидів СО2 і парникових газів. Я, власне, працюю в підрозділі, який ми називаємо агентством загального обслуговування. Наша функція полягає в тому, щоб упідтримувати роботу уряду. Тобто ми працюємо з транспортним парком нашої влади, місцевої влади. Ми здійснюємо всі закупівлі, державні закупівлі нашого уряду, місцевого регіонального уряду. Ми організовуємо підписання контрактів, ми утримуємо державні муніципальні будівлі. Тобто є досить багато таких функцій, які ми виконуємо, тому ми досить багато чим можемо спричинитися до скорочення викидів парникових газів. Однак є і дуже багато таких речей, де ми мусимо співпрацювати з іншими підрозділами для того, щоб чогось вдалося досягнути. Тому що в нас немає повноважень їм вказувати, безпосередньо диктувати свою мову і казати, що маєте зробити так-то і так-то. Ми мусимо з ними співпрацювати. І так само ми повинні співпрацювати зі своєю громадою, щоб зумовлювати зміни. Отже, сьогодні я поділю свою презентацію на три частини. Я буду в першу чергу говорити про роботу з іншими підрозділами влади, буду говорити про роботу з громадськістю, і в кінці я буду говорити про роботу з неурядовими організаціями. Хоча я думаю, що найкращі свої приклади я вже вчора під час питань розповів. Оскільки це досить три різні аспекти, то я, напевно, поділю на цій презентації три частини. І якщо у вас будуть виникати запитання, особливо після кожної з цих частин, то ви можете підняти руку і поставити запитання. Наступний слайд, будь ласка. Отже, ми почали працювати, ну, читати вам це не треба, не переживайте. Коли ми почали свою роботу, ми знали, що нам треба співпрацювати з іншими урядовими агентствами, підрозділами, з іншими органами виконавчої влади, тому що в нас дуже бюрократично настроєна влада. У нас є щось на зразок мера, але це фактично не є виборна посада, тобто це людина, яка просто веде нагляд за роботою нашої влади. Ми надіслали таку робочу записку представникам всіх підрозділів, всіх державних агентств, агент регіональної влади. І на цій зустрічі ми виголосили дуже багато презентацій. Всі сиділи, нібито кивали головами, але і паралельно щось там собі робили на мобільних телефонах. І ми провели таку широку дискусію з приводу того, що ми можемо зробити, на противагу тому, що ми повинні зробити. І в кінці ми сказали, що, ну так, чудова дискусія, ви всі повертаєтеся на свої робочі місця, ви всі перечитуєте план дій, 250 сторіночок, маленький такий, і даєте нам зворотню інформацію стосовно того, над яким аспектом ви би хотіли попрацювати. І скільки, ви думаєте, людей до нас звернулося такою зворотньою інформацією? У вас, ви бачите, цифру на наступному слайді. Тому ми зрозуміли, що, мабуть, потрібно підходити до цієї співпраці по-іншому. Треба застосовувати певні інструменти нашої роботи і організовувати інші типи зустрічей. Отже, ми застосували інший підхід до зустрічі. Ми почали організувати навіть от саму кімнату, організовувати по-іншому. Тобто традиційно, ви знаєте, що традиційно зустрічі проводиться за таким величезним квадратним столом, де всі собі там сідають за 8 місяців один від одного. А ми поділили на такі робочі групи, на столики, де люди могли стати поряд і щось обговорювати. Ми також додали невеличкий елемент, ми додали їжу. Ну, не знаю, людей це чомусь зацікавило. А такий вид хабарництва, я думаю, нікому не зашкодить ніколи.
І навіть коли ми говоримо про поведінкові соціальні зміни, є така теорія, яка називається, ну, не пам'ятаю, як це називається, ну, тобто суть і теорії в тому, що якщо ви хоч щось комусь дасте, то вони вам точно щось дадуть у відповідь. Тобто ми тут звертаємо увагу, що якщо наш мер, наприклад, любить шоколад, то ми точно робимо так, щоб на кожній зустрічі цей шоколад був на столах. Є ще в нас також працівники, які ходять від хати до хати і роздають певні брошурки. І от вони побачили, що набагато вищий рівень переходу людей до, наприклад, енергоефективних лампочок. І вони роздавали, ну дивіться, вони дали їм брошурки, тобто вони щось дали. Навіть якщо це не знайомець, ну, чи це якийсь сувенірчик, який їм роздали паралельно з цим, все рівно люди відчувають, що вони мають віддати вам щось назад. Також у нас був цей от адміністратор або свірідний мер, він приходив на наші зустрічі, і це показало те, що значить, це пріоритет нашого округу Аламіда. Також, ви бачите, наш презентатор стоїть напроти стіни, де написано, ключові дії, які ми вживаємо в такому-то році. А отут збоку в нас є перелік пріоритетних дій, а ці зірочки – це зірочки з іменами, з назвами кожного офісу. І насправді треба було ці зірочки перемістити до ініціатив, до кроків, які буде здійснювати кожен підрозділ. І в Штатах це також досить такий незвичний підхід, зокрема для дирекції, тому теж було досить важко його впровадити. Оці неурядові організації? Неурядові організації, які роздавали оці лампочки, це була їхня ініціатива, чи якимось чином уряд їх підштовхнув до цього, там запропонував, що це ви можете зробити, ми вам на це дамо гроші? Власне, в тому конкретному випадку, який я наводив, це були представники неурядових організацій, це були їхні волонтери. Тобто вони просто мали певну угоду з державою, що вони будуть проводити певну роботу з громадою. Але неурядові організації отримують певні грантові кошти і кошти від комунальних підприємств для того, щоб, наприклад, там безкоштовні лампочки вони могли роздавати, йдучи від хати до хати. У мене таке питання. У нас дуже часто в Україні, коли ти даєш людям нову роботу, то вони відбиваються від неї як чогось страшного і взагалі кажуть, що в них і так вже багато роботи, і вони не будуть просто робити, бо немає часу. Чи як у вас часто стається така ситуація, чи взагалі у вас буває, що люди кажуть, ні, я це не буду робити, бо в мене немає часу? І, звичайно, це кожного разу так і відбувається. І я ще, до речі, за хвилинку я якраз збираюся говорити про те, як ми пробуємо вирішувати таку ситуацію. Тому я відповім на це запитання пізніше. Отже, на таких зустрічах, замість того, щоб виголошувати PowerPoint-презентації, ми структуруємо свірідну серію запитань, на які відповідають, верніше, думок, на які відповідають директори цих офісів, цих підрозділів. Вони нам говорять про те, що треба робити, на їхню думку. Ми зараз не ставимо таких от закритих запитань, на які можна дати відповіді так або ні. Ми ставимо відкриті запитання для того, щоб стимулювати дискусію та обговорення. Це такі керовані дискусії, під час яких ми обговорюємо, наприклад, пріоритети округу на кілька наступних років. Ми говоримо про те, що для них важливо. Ефективніше виконання робіт, роботи, фінансові заощадження чи якийсь інший пріоритет вони мають. Ми також просимо їх розглядати плани дій з клімату і визначити якісь три кроки, які допоможуть їхній організації досягнути цілі. Ми проводимо брейнстормінг, мозковий штурм для того, щоб визначити, кого треба залучити до цієї діяльності, до кожного з цих кроків. А потім ми їм також роздаємо такі стікери червоні і зелені, і вони от розміщують їх тут стосовно того, чи біля кожної ініціативи, чи треба її реалізовувати, чи ні. Це означає, що принаймні всі стоять з крісла, і вони там десь там біля тих дошок стоять, і вони говорять. Насправді, навіть по часу ми перебрали, ми затягнули ці зустрічі, тому що ніхто десь в куточку не відсиджувався, а всі підходили до цих дошок і щось обговорювали. І ми потім обговорили про ці
ми провели таке активне голосування з приводу того, які ініціативи реалізовувати, а потім ми дали їм ці золоті зірочки, і вони підходили, кожен підрозділ підходив до ініціативи, яку вони вважали, що вони можуть бути лідерами. І золотих зірочок не повинно було залишитися. Тобто, от ви бачите, як це спрацювало цього разу. До кінця зустрічі всі золоті зірочки були прикріплені до ініціатив, і ми знали, які підрозділи будуть займатися такими ініціативами. І ми зрозуміли, що це дуже було ефективним через те, що, власне, ми залучили закрити навіть до дискусії, це не було просто презентації, і ми спробували їх замислитися. Ніхто не ставив якихось цілей допомогою цього процесу. Ми просто вели дискусію, ми вели обговорення, і ми казали їм, а давайте самі щось пропонуйте, щось придумуйте. Як багато з цих ініціатив були успішними потім або зараз? Теж через за хвильку в мене вже буде готова відповідь на це запитання. Не всі, звичайно, не всі. Але я мушу вам просто сказати, що не бійтеся робити помилки і провалитися. З цих шести ініціатив три прекрасно було проваджено. Одна була проваджена більш-менш, одна більш-менш теж, а одна взагалі не проваджена. Наступний слайд, будь ласка. Отже, директори підрозділів вибрали ініціативу, але на цьому їхня робота не завершилась, оскільки ми попросили директора кожного підрозділу сформувати представника для так званої міжпідрозділної команди, міжофісної команди. Тобто вони фактично призначили представників свого підрозділу, які будуть працювати над цією ініціативою. Чому? Тому що я вже вам говорив про таку розмаїтість нашого округу, і одна група не може знати, що працює для всіх 9 тисяч інших працівників. Тобто це означало, що кожен офіс, кожен підрозділ мав сказати своє слово і мав мати велику можливість сказати своє слово під час розробки програми. Ми розпочали з того, що ми провели так званий кліматичний саміт. Тобто в рамках нашої організації ми зібрали цю робочу групу цих працівників різних агентств, ми з ними поспілкувалися, в нас там були презентації з цікавими фотографіями та історіями, де ми розповіли, як зміна клімату вплине на ситуацію, як це вплине на робочі місця в їхньому нашому окрузі, і що треба робити для того, щоб вирішити цю проблему зменшення зміни клімату. І під час цієї зустрічі ми потім далі розбилися на такі невеличкі робочі групи, де працівники нашого підрозділу, нашого офісу сіли з кожною робочою групою для того, щоб до завершення зустрічі у них вже був у кожної групи свій план дій. Вони знали, що вони хочуть зробити, як вони збираються зробити і принаймні з чого вони збираються почати. Тобто ми визначили часові рамки, ми визначили завдання і відповідальність. І тобто під кінець зустрічі кожна з цих груп мала підзвітуватися про те, який план дій вони розробили, тобто це своєрідне публічне зобов'язання перед громадськістю. Після того ми відступили назад. Тобто ми дозволили цим робочим групам, ми дали їм свободу дій, ми дали їм можливість працювати саме в тому напрямку, в якому вони хотіли. Вони почали з досліджень того, які найкращі приклади в громаді, як вони спрацьовують. Вони навіть подавали певні пропозиції для нашої наглядової ради на затвердження, а потім почали виконувати ці плани дій і переводити їх на трошки вищий рівень. Ми, звичайно, завжди були готові для того, щоб надати технічну допомогу, підтримку, і раз в місяць ми також проводили такий конференц-зв'язок для того, щоб вони знали, що вони щомісяця мусять звітуватися приблизно принаймні про те, що було зроблено. Наслідки не завжди були такими, як ми очікували. Принаймні, вони розповідали нам про те, що, на їхню думку, найкраще спрацювало саме в цьому конкретному випадку. Якщо говорити про часове залучення, про часові рамки, то ми ми просили, наприклад, кожного працівника виділяти на цю роботу десь годинку-дві в тиждень. Тобто це зобов'язання не занадто багато часу в них забирало. І я думаю, що
от потім нам сказали працівники, що десь їм в місяць, десь два дні приблизно йшло на цю роботу в рамках цього зобов'язання. Тобто в нас було досить багато людей залучено, і завдяки цьому якби час вкладений кожною людиною був не дуже великий. Ми постійно моніторили цей процес і підтвердили його стабільність. Тобто люди знали, що це тривалий процес, але є певні чіткі крайні терміни виконання певних зобов'язань. Після того, як ми два раунди такого таких зустрічей, таких досліджень провели, то потім, звичайно, команди самі визначили часові рамки, і їх вони вже визначили їх тривалішими – 3 роки. Ну, ми побачили, що треба, мабуть, трошки скорочувати, що вони можуть те саме зробити за рік часу. І насправді, якщо не встановлювати крайні терміни, то та робота йде десь там на низку, документи складаються, і ніхто нічого не буде робити. Тобто треба таки скорочувати ці часові рамки. Наступний слайд, будь ласка. Ось ви бачите приклад того, як працює одна з наших команд на зменшення відходів, саме паперових відходів. Було відомо, що працівникам були потрібні знання, потрібні були інструменти, як використовувати в щоденній своїй діяльності менше паперових паперу, менше відходів. Вони зрозуміли, що їм треба змінити свою практику. Тобто, в першу чергу, поставити неофіційну мету зменшення використання паперу. Там, здається, написано ціль 20%, так? Тобто на 20% до 2020 року. Потім було укладено певне керівництво або посібник з інструментарієм щодо зменшення використання паперу, тобто як вони можуть цього досягнути. Це дуже просто згадати, це вказівки. Наприклад, що ви там друкуєте в двосторонні копії, чи ви використовуєте сканери, які сканують і роблять імейл. Просто наші працівники, переважно їм десь 50-60 років, багато з них просто ще не знають, як використовувати ці новітні технології. Тобто дуже просто їм використати цим посібником, почати використовувати цю технологію. Було також проведено певні тренінги для того, щоб показати людям, як працювати з деяким сучасним обладнанням. Ми попросили кожен підрозділ, кожне агентство щороку звітуватися, що роблять люди, що вони будуть робити наступного року, якої цілі вдалося досягти. Також ми попрацювали з нашим відділом закупівель, з нашим технологічним відділом, попросили їх припиняти купувати принтер для кожного, а натомість встановлювати централізовані принтери, до яких були під'єднані всі комп'ютери, які б за замовчуванням робили двосторонній друк і могли робити сканування. Це і спрощувало процес, і здешевлювало його. І кінцева мета, власне, була досягнута за 5 років раніше. І відповідно, ми що зробили? Ми нову ціль встановили. Тобто зараз ми намагаємося вже не на 20, а на 35% до 2020 року скоротити таке використання паперів. Наступний слайд. Якщо говорити про окремі агентства, про окремі підрозділи, то як ми з ними працюємо, як ми забезпечуємо те, щоб дійсно вони робили те, що їм пропонується. Ми постійно ставимо ці запитання керівництву відділів, і вони кажуть, що треба забезпечувати моніторинг, треба забезпечувати підзвітність. І ось ви бачите, це приклад того, що кожного року ми вивішуємо оцей перелік для кожного агентства, кожної організації, в якому напрямку вони рухаються, скільки паперу вони, наприклад, закупили. І кожна організація, кожен підрозділ бачить фактично, чи вони рухаються вверх, чи вниз порівняно з іншими підрозділами. Також щороку ми картки звітності використовуємо, це наші звіти про досягнення. Тобто кожен підрозділ отримує свій бал, свою оцінку. Ми також маємо цифру для порівняння, що як в цьому напрямку рухається найкращий підрозділ, кращі офіси, і якою є загальна ціль в рамках захисту клімату. Під час такої звітності ми не мусимо забезпечувати серйозністю цих звітів. Це не мають бути такі суттєві доповіді чи звіти. Ми деколи це можемо робити в ігровій формі. Наприклад, ви бачите, це як спортивна команда, спортивний конкурс, спортивне змагання, за допомогою якого ми бачимо,
який офіс, якому офісу вдалося набрати, скажімо, найбільше підписників на онлайн-систему для стимулювання працівників до певного кроку. Ми робили це під час національних ігор національного чемпіонату з баскетболу, і ми розповсюджували повідомлення, які базувалися власне на цих баскетбольних таких трюках. І там іноді виникали дуже серйозні дискусії з приводу того, хто буде, хто виграє, хто буде номером 2 і так далі. Бо це було якби в рамках, ми робили це в рамках формату ігор НБА. Тобто це схоже, ви знаєте, що баскетбол в Америці дуже популярний, тому це спрацювало. Ви знаєте, що в нас навіть була одна команда, яка була з нашого округу, дуже відома команда. Тобто це конкуренція, це дружня конкуренція, але це справді дружня. То це сприймається як що просто зіставлення своїх результатів з результатами колег. Деякі уроки, які ми отримали на основі цього, полягали в тому, щоб не варто боятися. Не варто боятися зміни підходів. Якщо ваш перша зустріч, ваша перша робоча записка не спрацює, нічого. Після того, три місяці роботи, і ваша система запрацює. Так само потрібно активно залучати лідерів і виконавчих директорів. Коли ми тих директорів, яких ми залучили на першій зустрічі, навіть от зараз через 6 років вони продовжують проводити такі зустрічі. Тобто, звичайно, не всі лідери до цього активно підключаються. Є така жменька активних лідерів, які можуть спілкуватися зі своїми колегами з приводу найпріоритетніших питань. Не бійтеся передавати управління і право власності в руки цих організацій та підрозділів. Як я вже вам сказав, ми не знали, що станеться внаслідок цієї процедури. Адже іноді наслідки були такими, як ми очікували, іноді були гіршими, іноді були кращими. І, як я сказав, вона ініціатива взагалі не спрацювала, і одна команда взагалі не працювала, як би ми на них не тиснули. Тобто не бійтеся, один провал із 6 чи з 5, в принципі, це не такий поганий результат. І ми завжди проводимо дебрифінг, тобто ми обговорюємо результати і в ході процесу намагаємося змінити процес, змінити елементи. От я вам казав, що ми встановили, наприклад, інші часові рамки, ми збільшили цифру цілі, ми замінили лідера в процесі, ми збільшили кількість лідерів, ми залучили студента інтерна з одного з університетів для того, щоб він надавав певну адміністративну підтримку цим командам. І ми побачили, що треба залучити такого студента, тому що от якщо у вас є 10 працівників влади, то ніхто з них не буде фактично формувати зустрічі, призначати зустрічі, цим повинна займатися якась інша людина. Ми співпрацювали з іншими підрозділами, ми проводили тренінги для того, як ми це робили, для того, щоб нашу практику потім можна було відтворити, чи то в рамках нашого округу, чи то в рамках інших округів. І фактично ми навіть зараз напрацьовуємо тренінг для нашого навчального центру. Це буде, напевно, двогодинний курс. Або принаймні з тих 15 хвилин, про які я говорив, то це буде двогодинна інформація. Є у вас питання по цій частині? Чи є запитання? Або все абсолютно зрозуміло, або абсолютно незрозуміло. Одне з двох. Наступний слайд тоді, будь ласка. Вище. Не дивіться, не проглядайте наперед. Так, оцей слайд. Отже, зараз я хотів би навести декілька прикладів підходів, які ми застосовували до роботи з громадою, до залучення громадськості, які ми уроки з цього отримали. Я знову ж таки буду говорити про громаду наших працівників, тому що ми з ними працювали, але ті самі уроки, ті самі механізми використовували з громадськістю.
Отже, перший елемент, який є найважливішим, це знати, хто ваша цільова аудиторія, хто в неї входить і на кому ви зосереджуєте свої кампанії. Перш ніж ми розпочинаємо проведення будь-якої кампанії, ми намагаємося поспілкуватися із нашими працівниками чи членами громадськості і визначити, чому люди нічого не роблять в певному напрямку, чи чому вони здійснюють якісь дії. Ми визначаємо, що їх стримуємо, перешкоди, які стоять на їхньому шляху, і що навпаки привертає їхню увагу, що їм подобається. Це не завжди довготривала процедура. Іноді достатньо просто сісти в кафе під час обіду і в неофіційній обстановці запитати людей про це. Але ми також побачили, це також нам говорить теорія про рекламування і маркетування, ніколи не припускайте, що ви знаєте, чому люди діють так-то і так-то. Бо іноді справжня відповідь може бути досить таки непередбачуваною. Ми виявили, що люди вважають, що питання зміни клімату і захисту від зміни клімату – це дуже масштабне питання, і занадто багато дій треба робити, тому вони нічого взагалі не роблять. Також вони вважають, що їхній особистий внесок нічого не важить, або ж вони не знають чи не пам'ятають, що потрібно робити. Також ми почули, що вони схильні слухати своїх колег, з якими вони працюють на щоденній основі, а не нас. Тобто вони не будуть слухати людей, які розсилають імейли, повідомлення по всьому округу. Вони більше будуть слухати своїх безпосередніх колег. І також ми дізналися про те, як і яким чином можна привернути їхню увагу. Тобто, що стосується першого підходу, що вони думають, що є надто багато роботи в аспекті захисту зміни клімату. Тут кілька підходів. Ось кілька різних юрисдикцій, в яких ми говорили власне про це питання. Наприклад, Сан-Франциско, ми спробували визначити три основні цілі. Тобто це нуль відходів, 50% на старість поїздок, переїздів і 100% використання ВДЕ. Тобто це є три такі пріоритети, які в Сан-Франциско спробували спрацювати і стимулювати людей до дій. В нашому ж окрузі, окрузі Аламіда, ми більше послуговуємося таким лозунгом «невеличкі кроки, але великі зміни». Тобто ми просимо кожну людину застосувати лише дуже маленьку, зовсім маленьку зміну, наприклад, виключати світло, коли ви виходите з кімнати. Це один маленький крок, але потім в рамках нашої кампанії ми бачимо, до яких серйозних змін це приводить. От коли я просто виключу світло, це нічого не дасть, але коли 9 тисяч працівників буде щодня вимикати світло, коли вони виходять з аудиторії чи з їхньої кімнати, то, звичайно, це дасть величезні результати. Ми і ці результати робимо наочними. Також ми намагаємося цілеспрямовувати наші компанії і націлювати їх в один момент на один крок. Тобто, звичайно, можна зразу сказати, а давайте зробіть ці 5 речей, це зробіть ці 50 речей. Ми так спочатку і робили, але зараз ми зрозуміли, що ні. Сьогодні ми просимо вас, наприклад, тільки вимикати світло, виходячи з кімнати. Ми не просимо більше нічого, не просимо переробляти сміття, слідкувати за переробкою відходів, змінювати ваш спосіб добирання до роботи, щось таке. Тобто це вже цього стає забагато. Тобто, коли ми спілкуємося з аудиторіями, то кожної людини може бути своя перешкода, наприклад, навіть до вимикання світла, і треба прив'язувати це до індивідуальних цілей людей. Ми намагаємося показувати людям результати їхніх особистих дій, тобто, яким чином ці їхні особисті дії сприяють досягненню нашої загальної цілі. Це дуже гарна картинка в нашій популярній кампанії, що по термометру ми бачимо, як швидко наповнюється цей термометр на шляху до моєї мети. І от моя донька, наприклад, в школі використовувала цей термометр. Верніше, використовували не термометри, а це було морозиво, це ріжок з морозивом, де кількість морозива накопичилась. Ми збирали там кошти на якийсь проект. І от кожного дня дитина приходить до школи і бачить, що з'являється нова ложечка, там нова порція морозива. І навіть, я не знаю, бо 60 центів кожна сім'я в день на це виділяє, все рівно це морозиво збільшується. Всі дуже раді і щасливі з цього приводу, і потім студенти зможуть фактично нібито уявно собі купити це
морозиво, просто тонну морозива для школи. І я до декана навіть завжди підходила і питалася, так як і ми були працівники, ну що, в нас є більше пожертвувань? Є більше пожертвувань, ми що сьогодні отримали, що сьогодні зібрали. Тобто це спрацьовує, таке картинкове, представлення, дуже добре спрацьовує для кампанії збору коштів. Це допомагає три чи більше коштів зібрати. Ну, не такі великі гроші, звичайно, тому що, але все-таки більша кількість людей жертвує хоча й менші суми коштів. Ще що ми робимо? В рамках наших підрозділів ми намагаємося показати цей шлях до перемоги, показати, що ви можете перемогти, ви можете зробити більше. Ось це імейл-повідомлення, яке розсилалося в рамках нашої кампанії, планування зелених і здорових зустрічей, на яких ви даєте менше відходів, які розташовані, проводяться, наприклад, в тих місцях, куди людям не треба доїжджати. І ми створили такий контрольний список питань, як робити цю зустріч зеленою. І ми подивилися, як різні підрозділи планують такі зелені зустрічі. І ми отримали повідомлення, що, наприклад, ваше агентство на один крок від перемоги. Це дуже добре працювало, тому що 70 людей зразу нам написали, тому що вони їм одного кроку до перемоги бракували, вони хотіли той крок зробити, щоб виграти цю кампанію. Також люди сказали, що вони іноді не пам'ятають просто, що їм треба робити, тобто їм треба, щоб десь висіли підказки. Це дуже просто. Стікери і те, що ми називаємо підказки або нагадування для того, щоб люди не забували, що вони повинні робити. Наприклад, це, бачите, пристрій для рушничків, який нагадує не про те, що це не просто поправи рушнички, а це впливає на кількість лісів чи деревини, яку використовують. Це для того, щоб люди економно використовували ці рушнички. На своєму копіювальному апараті ми також за замовчуванням поставили двосторонній друк. Тобто і не треба тепер нагадувати їм з допомогою електронних повідомлень, вже це пам'ятає. Тобто це залежить від підказок, від того, як ви поставите свою програму за замовченнями. Це дуже ефективні підходи. Підходи, які можуть також працювати з громадськістю, не лише з працівниками. Тобто досить часто якісь підказки ви розвішуєте на різних фестивалях, на різних зустрічах, де ви роздаєте інформацію. Я можу знову таки свого досвіду сказати. От моя донька принесла певну кількість підказок з якоїсь там підприємства. Вона завішала просто тими ярликами всі стікери, які нагадували, що треба вимикати воду. Ну, дитина, вона собі тим побавилась, розвішувала, але це спрацювало навіть для мене. Також схожа версія таких підказок полягає в тому, що якщо людям давати обіцянки, вони будуть більше схильними до дій. Навіть якщо з вами говорить абсолютно незнайомець, але він вам щось обіцяє, то чи ви йому щось обіцяєте, ви більше будете думати про те, щоб дійсно виконати цю обіцянку. Наші працівники ходили по різних офісах і просили їх підписати таку розписку, що вони будуть щодня вимикати світло. І потім вони ту розписку прикріпляли біля дверей, люди підходили, щодня вони приходили, вони бачили, що є на робочому місці, вони фактично ж пообіцяли вимикати світло. Потім ми розмістили також біля ліфта таку картинку з переліком навіть імен людей, які підписали це. І ви знаєте, це спрацювало. Дійсно, по-перше, 85% людей підписало такі розписки, а по-друге, а потім люди дзвонили нам і казали, слухайте, ви можете моє ім'я теж розмістити на цій табличці для того, щоб і також було видно, що я теж економлю електроенергію, щоб ніхто не думав, то брат, чому Джон не економить електроенергію, чому він не вимикає світло. Тобто є дуже багато таких фокусів, таких трюків, які є насправді нічим новим, але ми це використовуємо по-новому і воно спрацьовуємо. Також, коли наші працівники приходять на роботу, то десь за перший-другий тиждень вони йдуть на зустрічі, де вони там підписують ці форми, ці розписки, ви знаєте. На цих вступних зустрічах ми даємо їм цей контрольний перелік питань, які стосуються сталого розвитку. І там тоді буде, наприклад,
на 2-3 хвилинки презентація, і під час цієї презентації ми їм говоримо, ось що ми робимо заради збереження довкілля в нашому окрузі. Це не робиться для того, щоб вони взагалі з самого початку звернули увагу на питання довкілля. Ось дуже ефективна кампанія, якою ми скористалися, ми її проводили під час фестивалю, де люди на рідних табличках писали свої зобов'язання, що вони можуть робити. І ми сфотографувалися. От, наприклад, я використовую громадський транспорт, я переробляю сміття, я відділяю органічні матеріали від тих матеріалів, які призначені для компостування. Я роблю зелені, наприклад, використовую менше папери в офісі. Тобто дуже багато таких екологічних дій, які ми попросили людей зробити. Ніхто не знає насправді, чи ви їх виконуєте чи ні, ці але ми, коли намагаються зробити якусь фотографію, привернути до цього увагу, чи вивести такі таблички, то, знаєте, це людей спонукає все-таки до дії. І в нас такі фотографії дуже багато, ми потім їх використовуємо в наших рекламних кампаніях, тому так виходить, що це не я на тих фотографіях, якого ніхто не знає, на тих фотографіях є, власне, люди, які співпрацюють з певними колегами, і це також працюється, спрацьовує якісь співробітників. Ми досить часто ведемо рекламну діяльність, але коли ви ведете рекламну діяльність, переконайтеся в тому, що ті фотографії, якщо ви ставите якісь фотографії, це дійсно відображає ту громаду, цільову громаду, вашу цільову аудиторію, щоб людина, яка подивиться на цю фотографію, не зрозуміла, що це фотографія з зовсім іншої частини світу, де зображені зовсім інші люди. Хоча ми, звичайно, як казав, що у нас різні етнічні групи, у нас дуже розмиті округ, тому ми впевнилися в тому, що різні меншини також представлені на цих фотографіях. Також в аналогічному курсі ми намагаємося перекладати на різні мови, мови меншин, зокрема, для того, щоб це ближче було для людей. Також ми намагаємося зробити всі наші кампанії веселими. Ось кампанія, яку ми проводили стосовно закупівлі офісного обладнання, яке здійснюється з переробного обладнання. Це обладнання мало бути більш енергоефективним, могло повторно використовуватися, перероблятися під потенційні закінчення життєвого циклу. І замість того, щоб просто дати людям список того, що вони повинні купувати, що вони не повинні купувати, ми розставили столики і організували ігри. Тобто, чи люди могли здогадатися, наприклад, який з цих пунктів був зеленим, а який був нормальним, традиційним. І насправді, коли ми ставимо людям такі запитання, от просто ми їх просимо, давайте будемо купляти зелене обладнання, або давайте переробляти відходи, це не завжди спрацьовує. А от така от гра, коли вони підходили до цього столика, і ніхто не міг насправді сказати, що є зеленим, а що не є зеленим. Тобто вони просто здогадувалися. І якщо ви даєте їм, наприклад, дві однакові речі, ви не знаєте, яка з них зроблена з пластику, яка з алюмінію, або яка з такого елементу, який можна переробити. Тобто, крім того, люди якби пощупали ці об'єкти, ці продукти. Це також сприяє тому, щоб вони хотіли конкурувати зі своїми співпрацівниками, хто краще здогадається і так далі, це також спрацювало. Це набагато ефективніше, ніж просто розсилати такі списки, що це треба робити, це не треба робити. Люди це набагато більше запам'ятовують, так само, як, наприклад, вчорашню стімову презентацію. Люди запам'ятовують. Це щось таке, що просто зупиняється у вас в пам'яті. Ми також експериментуємо з відео і з різними засобами інформації, і після перерви ми показуємо вам частково, як ми це робимо. Ми провели кампанію, наприклад, про ці транзитні зупинки, про транспорт, і замість того, щоб просто розказувати, чому треба використовувати транзитні зупинки або перехоплюючі зупинки, ми зробили відео. Це було відео в моделі популярного ТВ-шоу, троє людей виїжджали на якусь там зустріч, і вони обговорювали, а як же нам туди добратися. Одна людина сказала, що я поїду автобусом, інша сказала, я поїду потягом, третя сказала, ні, я буду їхати автомобілем. І вони всі посідали на свої транспортні засоби, а потім вони, верніше, сіли потім на
велосипеди і приїхали на з музикою там веселою на свою конференцію. І ми показали, що по-перше, по часу не так то й набагато більше це діє. То людина, яка сидить там в корку, застриває, це навпаки гірше. Тобто, фактично це було досить цікавими, веселими ігровими способами показано. Я думаю, що можливо після перерви ми ще покажемо це відео і розкажемо про історію, яку ми використали. Ми написали дуже цікаву історію для дітей, екологічну історію, і потім якби зробили її у форматі гри. Це було також відеоформаті гра. Це якби був переказ тієї самої історії, яку знають діти, але кількість переглядів цих історій в нас, наприклад, була дуже великою. І після того, як ми це зробили, це вже, до речі, досить багато років тому, і люди підходять до мене ще з тих пір і кажуть, а, ви використовуєте велосипеди, правда ж? Тобто люди мене запам'ятали десь з того відео. Наступний слайд. Ну, звичайно, чи спрацьовує така технологія? Я говорю про кампанію, використання цієї кампанії для планування здорових і екологічно чистих подій. Ось бачите кількість подій, які були сертифіковані в місяць. А це середній рівень нашої кампанії, кількість кампаній, які ми проводили. Звичайно, це привертало увагу людей. Звичайно, кількість трошки зменшилась, але все-таки не настільки. Тобто десь на такому рівні залишилося. Але найважливіше, як згадував вчора Стів, що комунікуючи і спілкуючись, ми отримували контактну інформацію різних осіб. І на тій формі, де ми питали, а що ви робите для того, щоб ваша подія була зеленою, там була також галочка, де вони мали відзначити, чи можемо з ними зв'язатися. І ми дійсно отримали 300 з гаком людей, які, з ким ми зараз можемо контактувати. І дуже часто ми кажемо, що ми починаємо таку-то кампанію, розсилаємо їм повідомлення, кажемо, хочете нам допомогти. І часто вони зголошуються для участі у такій кампанії. Тобто ми сформували своєрідну мережу в рамках наших співробітників. І я, звичайно, що всією величезною кількістю працівників не міг би сам поговорити. Тобто дуже важливо, що таку соціальну мережу вдалося збудувати. Запитання до цієї частини? Мене все-таки мучить цікавість, працівники якого відділу не підтримали вас. Насправді, та ініціатива, яка в нас провалилася, це була ініціатива гнучкої системи організації праці. Ви знаєте, що переважно від посадовців вимагається, що там в 9-й ви приходите на роботу, в 5-й ви йдете з роботи. Ми це називаємо таким рівнем управління тим, чи ви взагалі сидите на своєму кріслі, чи ні. І ніхто не вмірює наставити результати вашої роботи, а тільки перевіряє вашу присутність. А ми хотіли додати трошки гнучкості і залучати цю ініціативу, тому що все це досить багато людей не можуть скористатися, наприклад, громадським транспортом, тому що їхній потяг прибуває не в тій годині, щоб вони могли в 9 годині сісти на робоче місце. Ми хотіли додати більше гнучкості тут, і також хотіли, щоб люди могли брати свої власні комп'ютери, використовувати їх вдома і працювати з дому, не добираючись на роботу. Ця кампанія, ця ініціатива була трошки... Ну, там просто наші менеджери постояли в тому, що було занадто багато тиску, і крім того, команда, яка працювала з цією ініціативою, була дуже деорганізованою, тому нам довелося відступити. Ми зробили крок назад, ми спробували ще робити певні відео, поговорити з тими людьми, які визначають політику в цій сфері, і з менеджерами, тобто попрацювати з іншою категорією людей, показати, як менеджери, інші менеджери з цим працюють, але поки що все рівно ця ініціатива не працює. Ми працюємо над нею десь 6 років, і результатів багато поки що не було. Any other questions? В мене запитання, як ви проводите роз'яснювальну роботу з тими, хто буде проти?
Для прикладу, якщо скорочується споживання паперу в офісі, це означає, що має скоротитися виробництво. Якщо скорочується виробництво, це означає, що будуть звільнені люди. Відповідно, це негативний соціальний ефект. Якщо, наприклад, вимикається світло, виникає надлишок електроенергії. Відповідно, будуть ті, хто будуть проти цього вимкнення електроенергії. Така ситуація в нас існує в Україні. Ну, про годину землі, я думаю, всі чули. Тому от у мене питання, як ви працюєте саме з тими, хто проти? Дякую. Два варіанти відповіді запропоную. Перший варіант. Коли ви думаєте про ту аудиторію, власне, з якою ви працюєте, вашу цільову аудиторію, то завжди є такий, така категорія людей, які на самому ранньому етапі вас підтримують. По центру є більшість людей, які десь може підтримують, може не підтримують, залежно від рівності тиску і рівня вашої роботи. А в кінці хвості десь тягнуться ті люди, які точно мають свій інтерес, і вони будуть опиратися вашим змінам. Ми їх ігноруємо. Знову ж таки, я просто, чому так роблю? Тому що 80% людей все-таки готові під певним рівнем тиску діяти. А і якщо ці 80% людей почнуть працювати в цьому напрямку, то ті 20 хвостовиків, вони потім припинять свою роботу. І от навіть от Джоан вчора говорив, пам'ятаєте, про те, що деякі люди вважають, що так, зміна клімату, такої проблеми взагалі не існує. І він казав, що все рівно потім навіть республіканці перейдуть до іншої точки зору. Річ у тому, що в певний момент ви не можете переконати всіх, ви переконаєте їх пізніше. Просто коли переважна більшість людей, оцих центровиків, ви починаєте роботу з ними, то ви повинні їм дати ключове повідомлення. Наприклад, що ви хочете такого зробити, що стимулює їхні інтереси, що вони можуть робити. Наприклад, коли я працювала з містом Олімпія в Вашингтоні, то ми хотіли перейти на LED-лампочки вуличного освітлення. І керівник їхнього підрозділу вуличного освітлення сказав, що ні, тому що вони добре працюють, ці лампочки. А ми зараз на даний момент змінюємо кожного року ці лампочки, а 10 років, що 10 років. Нам треба звільнити 3 працівників. Але ми таки попрацювали з керівником цього відділу, і ми все-таки спробували перевести цих працівників в інші округи, в інші підрозділи, тобто, щоб не довелося звільняти людей, а щоб просто тих людей було десь залучено в якихось інших сферах. І ми показали, що, можливо, все-таки округ буде мати більше коштів для того, щоб навіть і вкладати інвестиції в різні послуги, які надаються в рамках сфери вуличного освітлення. Тобто, і що ще не такий вже негативний вплив це матиме. Ну, правда, нам на це пішло 3 роки. Немало, небагато. І більшості міст вдається, що це дуже швидко. Але процедура спочатку була досить складною. Просто зараз це вже досить звичні технології, LED-лампочки, і тому досить швидко здійснюється ця робота. Але ми спілкувалися, і в кінцевому результаті ми просто зрозуміли, що він турбується насправді про своїх працівників, тобто це нормально. Треба виявити базову, цю кореневу причину, і тоді можна знайти шляхи вирішення проблеми. Коли ми говоримо про перехід, наприклад, до енергоефективної економіки, то ми є членом неурядових організацій, неприбуткових організацій, які проводять різні тренінги, які здійснюють перекваліфікацію людей, які працюють з представниками громади над тим, щоб вчити людей, як встановлювати сонячні колектори, як здійснювати енергоефективні заходи. І для того, щоб показати, що ці заходи насправді мають не лише негативний вплив, а вони навпаки дають і робочі місця, і дають якби шлях до покращення. Вибачте, Райан, якщо я пропустила. От ви сказали, що це потребує 3 роки інколи, щоб побачити результати. Чи є якісь люди або хтось, хто каже вам раз на півроку, але де ваші результати, чому ви працюєте так повільно і як ви з цим справляєтесь? Тобто, коли ви не можете показати якихось швидких результатів або великих досягнень? Дякую. Ну, у мене завжди багато варіантів відповіді, ви вже помітили. У нас
завжди намагаємося дуже добре попрацювати над своїм планом дій і в рамках цього етапу кампанії дуже чітко роз'яснити людям, що трапиться в результаті реалізації і коли в нас буде результат. Тобто не просто там десь там в майбутньому колись це буде, а і коли вдасться досягнути цього результату. Також ми намагаємося встановлювати певні критерії для визначення прогресу впродовж реалізації самої кампанії. Можливо, в кінцевому результаті ви хочете, нехай там, замінити 300 лампочок. Але в нас є певні критерії визначення, скільки з кількома людьми ми поспілкувалися, скільки людей буде надавати нам технічну допомогу. Тобто ми от бачимо певні критерії, пані Мірила, успіху і нашої роботи впродовж реалізації проєкту. Це так звані попередні або проміжні результати. Тобто ми можемо сказати, що добре, ми на 10% не досягли ще нашої мети, але ми зробили тато і тато. Тобто ми маємо завжди якусь відповідь. Ну, а деколи, звичайно, нам треба сказати просто, там мусите трошки почекати, поки що в нас немає результатів. Звичайно, завжди є оцей от мер або адміністратор округу, якого називали, і каже, оце де ваша чарівна паличка, коли ви нарешті нею махнете і отримаєте результати. Тобто тут ми, звичайно, також маємо проводити роз'яснювальну роботу і пояснити, що зміни за одну ніч здійснити неможливо. Це проводиться і на етапі планування, і на етапі реалізації, і на етапі отримання результатів. Тобто ми завжди можемо побачити, що ми працюємо, що ми отримуємо результати, щоб сказати, що от, дивіться, в тому етапі, в ту напрямку ми поки що тільки плануємо свою роботу, а отут ми зробити тато і тато. Ще якісь запитання? Добре. Отже, я дуже зараз коротко вилишу третю частину презентації, наведу коротенькі приклади того, як урядові та неурядові організації співпрацюють. Це приклади моєї роботи в рамках уряду, в рамках влади і також роботи в рамках неурядової організації. Отже, у Сполучених Штатах неурядові організації можуть дуже сильно допомагати людям, які працюють в уряді, які працюють власне над питаннями клімату, тому що цих людей зазвичай бракує. Немає в уряді і владі достатньо людей. Переважна частина з них працює не лише на основах часткової зайнятості. Правила гри також дуже складні, тобто там конфлікти інтересів виникають. Я впевнений, що тут так само в Україні ситуація аналогічна. В зв'язку з цим неурядові організації, їхні волонтери, які мають грантове фінансування, часто мають більше гнучкості і реалізовують різні проекти. І вони можуть допомагати нам у реалізації різних проєктів. Декілька моментів успішність, яких я простежив. Власне, неурядові організації допомагають нам чинити тиск на депутатів. Наприклад, Кліматична коаліція Берклі, про яку я вчора згадував, яку назву якої я не пам'ятав точно, провела волонтерську кампанію в рамках міста Берклі. Це була роз'яснена кампанія з питань зміни клімату, і зараз власне на результати цієї кампанії базуються ті дії, які реалізовує місто. Тобто вони працювали з виходом в люди. Вони спілкувалися з людьми, спілкували про це питання з бізнес-групами, з церквами, з громадами, з окремими людьми для того, щоб заручитися під громадською підтримкою. Також вони отримали фінансування на основі гранту на загалом на екологію, і ми підтримали це фінансування на цю кампанію. А насправді на рівні влади міста Берклі є лише один працівник, який працює над кліматичними питаннями. Але завдяки цьому допомозі такої неурядової організації, роботі 20 волонтерів, які працювали з громадою, вдалося досягти дуже суттєвих результатів. Так само в Окленді, де приймався план дій, була асоціація із багатьох неурядових організацій, які сформували групу, ну, знову ж таки, не дивна назва, кліматична коаліція Окленду, нічого дивного, нічого незвичайного. І в цій неурядовій організації входили, може, десь 40 членів. Це були представники релігійної спільноти, бізнес-спільноти і так далі. Але після, що вони розширилися, вони могли одним своїм голосом змусити уряд діяти. Це була вирішальна підтримка, як мені сказали працівники влади цього міста у реалізації плану дій.
Тому що з іншого боку, ви знаєте, у вас є бізнес-лідери і є будівельна компанія, яка також чинить тиск і спілкується з політиками з допомогою коштів. І тому, сформувавши таку асоціацію, вони зробили так, що завжди на зустрічах громади були представлені певні люди, які виступали за збереження довкілля, а не лише говорили про нові робочі місця, про інтереси будівельних компаній і так далі. Неурядові організації можуть також дуже добре допомагати, надавати інформацію та ресурси урядовцям. Коли я працював на одну з таких організацій, то ми завжди сформували такі інструментарії або фактичні відомості. Зараз я як державний, тобто людина як державний посадовець, вона не має часу на такі речі. І вона не може прочитати всі показові приклади, всі передові практики, які стосовуються десь по всій країні іншими регіональними органами влади. А коли представники урядової організації приходять до вас таким от посібником, таким от інструментарієм коротеньким, ви можете його легенько перечитати і знати, що відбувається в інших містах, що відбувається в інших стратегічних документах, і чи не можете ви теж прийняти такі стратегічні документи. Зокрема, я, наприклад, розробляв документ про висадку дерев у містах. Це була брошурка на 2 сторіночки, яка позивалася на ті зібрані інформацію про це була наукова інформація про скорочення викидів парникових газів, про використання систем кондиціювання і так далі. Там були також конкретні приклади, які показували, як от в інших юрисдикціях, як в інших округах це було впроваджено, яка була вартість, яка була реакція громадськості. І там була вже безпосередньо розумна політика лісового господарства. Тобто, фактично, мені треба було тільки змінити назву міста і просто застосувати ту саму інформацію. Ви знаєте, що в нас було розроблено таку інформацію, і потім до нас поступав запит від дуже багатьох організацій, які теж хотіли, вони не хотіли просто проводити цих початкових досліджень, не розуміли, що такий інструментарій може дуже стати вам в пригоді. Ви можете просто його якби тиражувати і поширити на теренах свого міста. Так само я не можу досліджувати всі політику, всі закони, які обговорюються на державному рівні, тому в рамках своєї роботи, моєї роботи мені дуже важливо спілкуватися з народовими організаціями, які спеціалізуються в різних аспектах. Наприклад, у нас є така організація «Каліфорнія проти відходів», і вони мені щотижня надсилають такий дуже коротенький огляд всіх проєктів законодавства. Я знаю, хто їх підтримує, хто не підтримує. Тобто я вже знаю, що ось на цей закон або на цей аспект мені потрібно звернути увагу. На цей не варто звертати увагу. Також у нас є інша енергетична народова організація, яка щомісяця проводить конференц-зв'язок, зустрічі і також надає дуже такий короткий огляд інформації. Також, якщо говорити про надання безпосередньої технічної допомоги, то ми маємо певну кількість інтернів, студентів, які проходять ці технічні тренінги, а тренінги проводяться, власне, урядовими організаціями. Для чого? Для того, щоб це були реальні тренінги в реальному світі, і потім можна було співпрацювати з університетами, створювати певні програми, і потім ці студенти, вже пройшовши тренінг, могли працювати з нами. Так само я працював колись з такою системою, коли ми отримали гранти на регіональні програми, і ми також шукали на штаті Вашингтон, де ми з Джоном колись жили. Там була така регіональна організація розвитку, яка займалася питанням якості повітря. І ми використовували частину коштів на те, щоб провести тренінг для 20 студентів. Ці 20 студентів навчилися, як проводити аналіз ситуації, а потім ми залучали тих студентів до роботи такого визначення такого аналізу і давали результати урядовцям. Тобто, коли ми пропонуємо державним службовцям зробити такий аналіз на штану, у нас часу немає. А коли ми кажемо їм, ось у нас є студент інтерн, який проведе такий аналіз для вас, то тоді вони зовсім по-іншому до цього ставляться. Наступний слайд, будь ласка. Неурядові організації також
відіграють дуже важливу роль у забезпеченні єдиної роботи влади та громади. Так само, як в штаті Вашингтон, в рамках цієї програми роботи студентів інтернів, в нас виділялися певні кошти на проведення 4 рази в рік регіональних зустрічей. І там ми спілкувалися з посадовцями про ті пріоритетні питання в екології, які ми бачили, тобто зменшення забезпечення, скорочення викидів газів, висадка дерев і так далі. Ми проводили ці зустрічі професорів, ми проводили представників індустрії, які мали нові технології, наприклад, і також представників влади, для того, щоб вони разом могли поговорити про те, що можна зробити, і щоб вони просто бачили навіть, що існує, що ринок їм зараз може запропонувати. Більшість конференцій, які відвідував, це є конференції, які організовують неурядові організації, котрі мають і повноваження, і місію забезпечувати освіту та просвітництво. Наприклад, щороку я їжджу на таку триденну конференцію, де я дізнаюся про нові технології, які впроваджуються, які, звичайно, цей тренінг проводять неурядова організація і для місцевої влади, і для представників бізнесу, і для інших неурядових організацій, і для того, щоб просто ці три гілки зустрілися між собою і подумала про те, як можна створити партнерство і що можна робити в якості наступних кроків. Ще один невеличкий приклад того, як можна реплікувати вплив цих проєктів. На одній з таких зустрічей у нас було десь, приблизно така ж кількість людей, десь було 10, мабуть, представників влади, і там обговорення було те, як можемо повпливати на національну політику, кліматичну політику, де, як ви сказали, говорилось, останнє щось робилося ще в часи, навіть практично за президента Буша. Для мене це питання, відповідь на це питання було, та нічого не можна зробити, але ви розумієте, якихось змін треба добиватися. І ми фактично змусили цих посадовців написати такий стратегічний документ, де вони написали, що ми вважаємо, що питання зміни клімату є важливим і треба йому приділити увагу. Вони прийняли цей стратегічний документ і вони спробували звернутися до інших гілок влади і до своїх колег з інших округів. І таким чином, фактично, вони заручилися підтримкою на рівні кожного міста Сполучених Штатів. І тут попрацювали також, звичайно, неурядові організації. І таким чином кількість цих представників дійшла десь до 100. Вдалося привернути увагу вже Національної асоціації мерів. І вони також визначили свій план, свою програму для наступної конференції, сказали, що так, ми теж будемо підтримувати це. Тобто, з роками щось все-таки робиться. Тобто, з року в рік цей документ переходив, накопичував кількість прихильників, і в кінцевому результаті навіть президент Обама посилається на цей документ як на підставу для реалізації певних кроків. І в 2008 році, коли у нас відбулася світова глобальна криза, економічна криза, пам'ятаєте, національний уряд видавав певні мотиваційні кошти для того, щоб стимулювати економіку. Тоді ця група мерів зібралася докупи і лобіювали, досить успішно лобіювали, теж 3,5 мільярдів доларів для місцевих громад, власне, на створення, на ведення роботи в рамках енергоефективності. Тобто я вчора згадував про Mayor's Compact, це така програма. Тобто процес починався дуже-дуже повільно, десь на місцевій зустрічі з 15 представників. А привело це до результату, який дійсно мав величезний резонанс на національному рівні. Тобто все-таки треба починати ці обговорення, ці дискусії і побачити, що буде відбуватися. Я мушу вас забезпечити, що запевнити, що, звичайно, недостатньо, що просто люди свої поговорили. Треба мати добре розроблену програму дій і добрі цілі, і добре визначені кроки, які будуть робитися далі. Цей документ пішов би в нікуди, якби ці мери не сказали, що добре, я поспілкуюся зі своїми колегами, мерами інших округів, і якби вони дійсно не розповсюджували цей стратегічний документ. Тобто ви повинні переконатися в тому, що це буде структуроване прочитання цього документу. І мені здається, що ще один момент, про який я хотів би згадати, я про нього згадував вчора,
невідомої організації може допомагати вам в реалізації проєктів. Вчора я говорив про програми для компаній малого та середнього бізнесу, про заміну етикет, про роботу з невеликими домогосподарствами і та яким чином можна залучати кошти і як можна стати організацією, яку будуть поважати у громаді. Як навіть маленька компанія, як ви можете стати такою організацією, до якої буде звертатися різні домогосподарства і компанії, невеличкі компанії, у зв'язку з тим, що ви маєте якусь хорошу репутацію в окрузі, і вже люди знають, що ви зможете їм певним чином, чи то принаймні консультацією, допомогти. Так само ми вчора обговорювали програми для спільної закупівлі сонячних колекторів, створення таких сонячних мереж. І в нас є 110 міст в нашому загальному окрузі, які беруть участь у цій спільній мережі. І абсолютно бюрократичним жахом було би, якби треба було вести переговори і підписувати контракт з кожним із цих міст. А замість того, коли в нас є така мережа, і можна підписати контракт з цією мережею, і ця мережа вже здійснюється спілкування з окремими домогосподарствами, звичайно, робота ведеться на набагато ефективнішому рівні, і ми працюємо на рівні цих міст вже не окремо. Такі дуже коротенькі поради для того, як ви можете залучити своїх урядовців, їхню увагу завоювати на базовому рівні. Спробуйте бути неупередженими. Знаєте, що кожен з нас є певною мірою упередженим, але упевніться в тому, що у вас є дійсно серйозні підстави, наукові підстави, наукові дані, щоб підтримувати ту позицію, яку ви зайняли. Це потрібно для того, щоб уряд знав, що він може довіряти тій інформації, яку ви презентуєте, а не що це просто ваша якась там нова кліматична група, яка займається пропаганням своїх питань, своїх інтересів. Знайдіть правильну людину, правильного чиновника, правильного службовця. Іноді вам варто працювати з вибраним службовцем, який може бути зацікавлений в цій роботі. Іноді це може бути людина дуже низької ланки менеджерської структури, але яка є зацікавленою, і вона з вами поспілкується, і потім вона десь вже буде знати людину вищої ланки, і вона підніме це питання на якихось інших зустрічах, і так далі, і так далі. Тобто ми повинні подумати, як знайти правильну людину. Ми іноді навіть кажемо, що треба піднімати ідею тричі. Перший раз вона видається божевільною, ні, вона ніколи не спрацює. Вдруге, людина вже скаже, я вже десь це чув, а втретє, вона вже скаже, слухайте, це ж моя ідея, я ж це придумав. Тобто десь там приходьте на якісь зустрічі, запускайте ідею, і потім та ідея буде розростатися. Як я говорив про будівельні коаліції, то вони мають певний вплив. Звичайно, кліматичні альянси не мають такої впливу. Наприклад, місцева церква, вона не буде брати участь лише в питаннях клімату, але вона турбується про людей своєї громади, і зазвичай церква не буде просто лобіювати питання кліматичних змін, але підтримати цю більшу асоціацію, більшу коаліцію в цьому питанні і стати учасником цієї групи і якби свою роль відіграти, церква може. Давайте ресурси. Звичайно, уряд чи влада буде дуже рада, якщо ви скажете, що я хочу вам допомогти певними ресурсами. Наприклад, я вам дам волонтера, який буде вам допомагати, а він буде вам робити, наприклад, для вас робити аналіз. І цей працівник буде радий, що йому це скоротить час роботи, наприклад. І також визнавайте те, що зміни відбуваються повільно. Урядовці розуміють, що повинні розуміти, що зміни відбуваються не так швидко, що ви повинні спочатку сформувати стосунки, ви починаєте з дуже малих кроків. І можливо, десь через 10 років ви вже будете в Конгресі сидіти або стояти за трибуною і вимагати 10 мільярдів доларів на такі-то кліматичні зміни. Тобто ви починаєте з зустрічі з 15 людей, плануєте якусь кампанію, і хто знає, до чого вона приведе. Я думаю, що на цьому моменті я можу завершити. Наступний слайд, будь ласка. Це з подякою, фактично. Any questions?
raise your question, your hands, those who have questions. Three questions, okay. Що є відділ, який щотижнево надсилає вам лист, в якому вказані зміни до законодавства, що відбулися за цей тиждень. Цей відділ є частиною муніципалітету, чи це якийсь NGO якась? It's an NGO. Це неурядова організація, так. Друге питання. Ця спеціальна енергетична агенція і це NGO, яке вам щотижня розсилає і щомісяця. Скільки муніципалітетів вони залучають до цієї розсилки і до Skype або до цього дзвінка, Skype обговорення щомісяця? It's different for different topics. Насправді, з різних питань для різних неурядових організацій тут кількість різна. Більшість тих, хто працює, мають місію, яка полягає в тому, щоб лобіювати екологічну політику і якби поширювати інформацію серед громадськості. Ця інформація, власне, поширюється для лобіювання. Тому вони намагаються чим більше кількості організацій, неурядових організацій, розіслати цю інформацію. Я не знаю точної кількості, я не можу сказати. В даному випадку вони, от, я точно знаю, що вони працюють з урядовцями, з представниками влади. Це залежить також від кількості урядовців, які зголосилися туди прийти, навіть на ці конференц-зв'язки. Але принаймні вони намагаються надати максимальну інформацію, максимально якісну інформацію, яку ви могли подивитися чиновники. А це безкоштовно для вас чи ні? Так, це безкоштовно. Тобто вони отримують фінансування на цю роботу за рахунок лобіювання цієї інформації, і вони безкоштовно надають цю інформацію. Звичайно, є різні моделі, ви можете використати для себе якусь іншу модель, але зі свого досвіду можу сказати, що в зв'язку з роботою з інтернетом, інтернету настільки в ньому багато інформації, що люди підписувалися просто на інформацію, таке буває дуже рідко. Тобто ви маєте їм надати щось просто винятково прекрасну інформацію або винятково нову інформацію, тоді люди будуть власне вашу сторінку переглядати, інакше вони будуть її шукати десь інакше. In our work, we very often приходимо до службовців, які працюють на різних рівнях, національному рівні чи регіональному рівні, з своїми проблемами, які для нас є, присилають певний інтерес. Але це питання ще не стоїть на порядку даному цих службовців, до яких ми приходимо. Тому що в вашій ситуації, у вас більш-менш цілі співпадали з неурядовими організаціями, з якими ви співпрацюєте в рамках цього співробітництва, а в нас мене трошки не співпадають. Тобто, чи можете ви нам щось запропонувати, щось порадити, як неурядовим організаціям, які звертаються до адміністрації, до державної влади, з тими питаннями, які поки що не є на порядку денному розгляду державних службовців, а лише на порядку денному роботи неурядових організацій та громади. Тобто, як нам залучити цих працівників державного рівня? Два моменти рекомендації. Я думаю, хоча ви вже знайомі з цими моментами. В першу чергу, покажіть, що за вами стоїть громадськість, тобто, що ви маєте громадську підтримку. Але важливіше, мабуть, те, щоб ви подивилися все-таки, може, є якісь елементи, де ваша програма співпадає з їхньою програмою. Тобто, досить часто ми ходимо на ці зустрічі, і ми навіть не говоримо про зміну клімату чи про енергоефективність. Ми говоримо про якийсь елемент. Ми говоримо, наприклад, про чисту воду, склянку чистої води для дитини, чи про чисте повітря, коли ми говоримо з медичним відділом, який має на мету вирішити проблему респіраторним захворюванням. Ми знаємо, що ми таким чином вирішимо проблему зміни клімату, але ми прив'язуємося більше до вашого особистого досвіду. Не знаю, можливо, мої колеги щось можуть знати, може, в них є краща відповідь до цього. Я думаю, що це те питання, з яким всі стикаються, це проблема. Часто ви просто повинні подати, запустити ідею і почекати, поки вона закрутиться. Деколи вам доведеться навіть почекати зміни влади,
А іноді вона запрацює досить швидко. Але в будь-якому випадку, принаймні, треба запустити цю ідею, щоб люди знали, що щось мало би відбуватися, щоб вони про це чули, щоб посадовці чули, що от є така проблема, є таке проблемне питання. Мій план є той, який я розробив, власне, базувався на тому, що я згенерував лише ідеї. І через кілька років я вже сидів на зустрічі і казав, а я щодо того, я достану читав про таку ідею, і я казав, що добре, так, прекрасна, чудова ідея. Тобто я навіть не признавався, що це моя ідея. Це означає, що ви просто повинні почекати іноді момент. І іноді ви будете здивовані, коли хтось до вас звернеться, скаже, а я чув, що ти працюєш над цим інформацією. Справді я подумав, та я тільки 2 роки тому почав працювати, і з тих пір нічого не робилося, але до вас звернуться зараз з цим питанням. Any other questions? Дякую, Райан. Ну що, який наступний крок кожен зробить, щоб змінити суспільну свідомість? Ні, я жартую, я не буду вас проти напинувати. Всі так напружилися одразу. Що робити? Ні, наступний крок, який треба зробити, щоб змінити суспільну свідомість, це піти на каву і повернутися вчасно. Крок до кави. І, да, можна це вимкнути. Я зараз швиденько намалюю цю табличку для тем, над яким ми попрацюємо після обіду. Нагадую, що після кава-брейку ми повертаємося сюди і працюємо над повідомленнями. І дуже прошу всіх бути тут